Але розпочнемо з обговорення довгоочікуваної техніки, яка нарешті надійшла у розпорядження Збройних сил України. Американські танки «Абрамс» вже на території нашої держави, і найближчими днями вони зможуть посилити бригади наших захисників. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Однак, скільки саме танків прибули до нас та скільки часу знадобиться, щоб перекинути їх на передову, він не поточнив. Нагадаю, ще на початку року Вашингтон пообіцяв надати Києву 31 танк «Абрамс» у рамках пакету допомоги у сфері безпеки на більш як 43 мільярди. І заявив про те, що танки будуть оснащені 120-міліметровими снарядами зі збідненим ураном. Детальніше про це розпитаємо у Івана Киричевського. Це військовий оглядач порталу Defense Express. Вітаємо вас, пане Іване. Доброго дня. Отже, перші танки «Абрамс» уже в Україні. Усього ми маємо отримати 31 такий танк. А чи відомо, якої модифікації танки нам відправляють і якої комплектації вони прибудуть? І прибули вже. Я бачу, Пентагон висловлювався, якщо не помиляюся, у березні 2023 року, що ймовірно нам дадуть модифікацію М1А1. Ну це, скажімо так, найбільш поширена в американській армії модифікація. Судячи з усього, на експортних варіантах там все-таки зніматимуть оригінальну уранову броню. Броню зі збідненого урану, і буде ставити броню з композитними матеріалами, яка насправді нічим не гірше. Якихось видатних особливостей ця модифікація, в принципі, немає. І ми взагалі насправді в такому варіанті, в тому становищі, коли нам, в принципі, треба танки. І питання про те, чим та модернізація Абрамсів, яку нам дають, відрізняється, можливо, від інших варіантів, які в американців, насправді не зовсім медично. Головне, нам дали Абрамси, тому що нам треба танки. Танки, якому більше різних, хороших. Нарешті «Абрамси» маємо, і то слава Богу. Які особливості виділяють танки «Абрамс» на тлі інших машин такого типу? Знаєте, ці особливості будуть насправді виглядати негативно в чомусь. Тому що «Абрамс» має газотурбінний двигун. Це дуже ненажерливий двигун. Чому, власне, наприклад, Збройних силах України до повномасштабного вторгнення танки типу Т-80 БВ із газотурбінним двигуном використовувалися не дуже часто. Тому що це за радянськими стандартами був дуже ненажерливий танк, але Абрамс і Т-80 БВ, вони можуть конкурувати. На кого з них ще треба більше палива. Плюс ще така специфічна історія, яку насправді вже в цьому інтерв'ю відзначав очільник головного управління розвідки Буданов, що про те, що «Абрамс» сам по собі не є таким геймченджером на полі бою. Його скоріше можна застосовувати в операціях, які там операції прориву, які гарно підготовлені. Тобто артилерія гарно попрацювала, безпілотники, авіація, і пролом, який там створився, можна вводити «Абрамс» і далі цей пролом розширювати. Звісно, за дуже гарної підтримки піхоти. Тому що, якщо використовувати танки «Абрамс» просто для стрільби по цілям на фронті, там, не прикриваючи їх, результат буде плачевний. Це навіть перевірило не те, що США в двох воїнах Іраку, але й, наприклад, Саудівська Аравія під час бою в Ємені, коли не давали надійного прикриття «Абрамсам», і результат вийшов дещо передбачуваним. Відеокадри були неприємні, слава Богу, вони світ не дуже облетіли. Якщо, до речі, говорити про вогневу міць, там специфіка, до речі, така, що насправді на «Абрамсі» стоїть ліцензійна копія німецької гармати 120-мм, яка використовується на «Леопарді 2А5». І там різниця між «Абрамсом» і «Леопардом» може бути в рівні прохідності, причому насправді питання відкрите, хто з цих танків буде більш прохідним по місцевості. І в тому, що все-таки на «Абрамсах» бортова апаратура дозволяє мати кращий рівень комунікації між танками в складі єдиного підрозділу. Чому там якраз мова про те, що там не одиничні танки використовувати, а там кинути підрозділ на танках в прорив. Тому що це якраз дозволяє засоби зв'язку, якщо говорити про якісь там особливості. До речі, якщо там ще зачіпати про ті самі снаряди зі збідненим ураном, я так підозрюю, що нормальні класичні снаряди з вольфрамовим наконечником теж були передані, просто є певний такий психологічний, політичний бар'єр, там боєприпаси зі збідненим ураном. Чому, власне, на передачі цього акцентувалося? Тому що, наскільки пригадую, США навіть в рамках і прямого вилучення із запасів армії США, і за програмами виробництва нової зброї для нас, звичайні класичні 120-мм танкові снаряди замовляли також. Пане Іване, а чи зможемо ми тут, в Україні, ці танки ремонтувати?
На жаль, я думаю, ви питаєте настільки чутливу інформацію, що не те, що в мене доступу до неї нема. Тут якби ворог зараз за тим буде дуже полювати. Власник, і за даними в стилі, наскільки швидко Абрамси зможуть доїхати на поле бою, чим їх будуть транспортувати, якими темпами там ремонтувати, обслуговувати і тому подібне. В принципі, я думаю, все, що буде стосуватися обслуговування, обертання, циркулювання Абрамсів в Україні, це буде дуже чутливо охоронювана таємниця. Танки «Абрамс» почали масово вироблятися у 1980 році, сьогодні 2023, тобто 43 роки минуло, і це все ще основний бойовий танк армії Сполучених Штатів. Які модернізації пройшла ця машина, які дозволили їй залишатися актуальною бойовою одиницею у сучасній війні? Давайте так. Те, що Абрамс, як ви там підкреслили, досі лишається основним танком армії США, ну це не означає, що він там якийсь високотехнологічний. Це не означає, що я там критикую ту передачу, яка відбулася. Повторюсь, нам треба танки, будь-які танки. Якщо і добре, що це коли це найкращий танк у світі, який нам дали. Але тут просто треба розуміти, що навіть самі американські військові, ну вони вважають Абрамс зараз недосконалим, тому що от буквально минулого літа був взагалі презентований, ну, прототип модернізованого Абрамса, там де башта взагалі безпілотна, ну тобто там нема в башті екіпажа, це автоматизовано. Двигун дизель-електричний, ну тобто якраз прибрати проблему з ненажерливості паливом на полі бою. І взагалі маса якраз головне зменшена до 55 тонн. І те, що це там за півтора року по тому, це ще поки лише прототип, якраз показує, наскільки багато треба в Абрамсі переробляти. Плюс, коли Абрамс починали виготовляти, армії США було дуже багато старих танків, М48, М60, які там зараз в російській армії займають нішу, оці Т-55 і Т-60. Плюс все-таки з часів Холодної війни значний парк танків, навіть Абрамс, був скорочений. Ну тому що взагалі ж їх виготовив, перепрошую, 7 тисяч одиниць, а зараз їх строю армії США приблизно 2600 одиниць. Все інше було там продано, наприклад, союзникам. Те, що, скажімо так, Абрамс досі основний танк армії США, він єдиний танк строю армії США. Це не означає, що там якісь у нього супер виключні переваги перед іншими танками світі. Це просто означає, що цей танк, незалежно від того, коли була створена ця конструкція, він просто надійно гарно виконував свою роботу. Тобто знищувати ворога на полі бою, ну, з поправкою там на різні тактичні ситуації. Знищувати танки, або підтримувати вогнем піхоту, ну, або супроводжувати логістичні конвої десь там. Просто це був гарний танк, який гарно виконував свою роботу, але тепер навіть американські військові виходять із того, що його треба радикально модернізувати. І судячи з усього, той публічний чи не публічний досвід використання цих танків в Україні теж буде покладено в основу того, наскільки буде далі модернізований Абрамс. І можливо, це в принципі на виході американські конструктори створять новий танк, який тільки там віддала, але буде нагадувати Абрамс. Пане Іване, а наскільки взагалі, от якщо взяти всю лінійку моделей танків Абрамс, вони відрізняються у своїй маневровості та швидкості? Давайте так, танки Абрамс, вони відрізняються хіба що між собою там рівнем досконалості, якщо брати ті модифікації, які в армії США, понад 20 одиниць. Вони відрізняються між собою скоріше бортовою апаратурою, прицільна система зв'язку, можливо, там внутрішня, скажімо так, ергономіка, енергосистеми, тобто як живляться внутрішні елементи танка, залежно від цілової установки. А так, на жаль, усіх модифікаціях танків Абрамс, які є або в розпорядженні армії США, або союзників, з маневреністю і вогневою міцю приблизно ті самі і переваги, і проблеми. Ну, тому що все-таки 120-мм німецька гармата. Це дуже потужна річ, але 66 тонн на будь-якій місцевості – це дуже погано. Ну, тому що, наприклад, в Саудівській Аравії була проблема, що в Абрамсах на піску гусениці банально злітали. А от Румунія, яка хоче купити 54 танки Абрамс, ну, вона розуміє, що їй доведеться для того, щоб ці танки використовувати, ну, що на все переробити всі дороги в країні і перекласти всі залізниці. Ну, тому що в них дороги були розраховані на танки масою 50 тонн, а там 66 тонн. І просто нічого не витримає. Тому це, повторюсь, через випадку з Абрамсом не треба розраховувати, що в них там якась дуже висока маневреність. Це просто така дуже потужна зброя, для застосування якої треба, звісно, створити умови на полі бою, але коли вже Абрамси вийдуть на підготовлені умови, а там вже буде росіянам непереливки. Але до цього треба дочекатися. Дякуємо за ваш час. Іван Кричевський, військовий оглядач порталу Defense Express, був з нами на прямому відеозв'язку.